14 грудня 1986 року завершилося будівництво захисного саркофага над четвертим зруйнованим реактором Чорнобильської АЕС. У цей день весь світ згадує та вшановує подвиг тих, хто ціною власного життя і здоров'я боровся з невидимим ворогом – радіацією. Та захистив світ від наслідків страшної трагедії на атомній станції. На Херсонщині проживають більше 1700 ліквідаторів наслідків аварії у Чорнобилі. Серед них – генерал-майор міліції Валерій Літвін. Задача наша була, я попав в відділення по охрані міста Прип'яті. Що це таке? Ну, город Прип'ять на той час вже була затягнута вся колючою проволокою, під сигналізацією. В середині міста вечором знаходилося відділення невідомственної охрани на БТРі. А ми стояли на єдиних в'їзних воротах, і наша задача була нікого не пускати, нікого не випускати. Нам приліпили ці дозиметри, які оказалися взагалі неробочими були, і потім, коли ми виїжджали, нам вважали фон радіації, який ми набрали, ну, тобто брали середній фон, як для всіх. Згадуючи найбільшу техногенну катастрофу у світі, ми віддаємо шану всім ліквідаторам за їх самовідданість і мужність. В Херсоні вшанувати відважний подвиг ліквідаторів можна біля меморіалу, присвяченому жертвам і ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції в парку «Херсонська фортеця». Низький уклін справжнім героям за врятовані життя.